дивіться у випуску. Чому на сусідів можна скаржитися лише у масті? За що із чиновників Луцькради зняли премії? Та де на Волині негода наробила біди? Мої вітання на 12-му каналі. До вашої уваги підсумковий випуск новин «Події Інформ». У студії працює Олександр Андріюк. І далі про таке. Верховна Рада підтримала законопроєкт про всеукраїнський референдум, внесений президентом Володимиром Зеленським. Він передбачає можливість електронного голосування. За нього проголосували 255 народних депутатів. Предметом всеукраїнського референдуму може бути затвердження закону про внесення деяких змін до Конституції, питання загальнодержавного значення, зміна території України та втрата чинності законом України або окремими його положеннями. Питання повинно мати чітке і зрозуміле формулювання, що не допускає різних тлумачень. І відповідь на нього має бути «так» або «ні». Представники майже всіх опозиційних фракцій у Верховній Раді розкритикували законопроект і назвали його недієвим. Хотів заспокоїти гамірних сусідів, покликав патрульних, натомість сам отримав штраф за те, що не вдягнув захисну маску. Вирішити питання, за яким звертався Лучанину Олександру Гаврилюку, так і не вдалося. А от щоб захистити себе, довелося добряче потрудитися. В історії розбиралися наші журналісти. Доброго дня. Чому в масці так? Ну, вже поліція патрульна налякала, що я змушений ходити вже на вулицю по вулиці в масці, в під'їзд заходити. Лучанин Олександр Гаврилюк вже майже місяць має клопіт з патрульною поліцією, а все через те, що вийшов з квартири на сходову клітку без захисної маски. Ще 3 січня чоловік зателефонував на 102, аби повідомити про шумних сусідів. Тоді, розповідає, все і почалося. Спершу телефоном його повідомляли, мовляв, нащо скаржитися і нібито взагалі немає сенсу у такому виїзді. Я все рівно ви зобов'язані приїхати, взяти мене пояснення і дати мені відповідь, ну, згідно законодавства. І тільки тоді, стверджує Олександр, коли він попередив, що писатиме скаргу, до нього таки направили наряд. Однак, коли прибули, до помешкання заходити відмовились. Натомість вони вирішили, мабуть, мені помститися і оголосили мені, що я до них вийшов на сходову клітинку без засобів індивідуального захисту. І я вважаю, що цинічні були їхні дії, тому що їхній обов'язок – це спочатку профілактика і попередження правопорушень. Тобто вони мене були зобов'язані попередити, щоб я до них вийшов у масці, якщо вони не захотіли до мене житло ходити. Зрештою, на Олександра склали адмінпротокол. Чоловіка це неабияк обурило, і він вирішив відстоювати свою правоту. На дії патрульних письмово поскаржився їхньому керівництву і навіть пішов на особистий прийом до начальника управління Андрія Крутня. Стверджує, той обіцяв розібратися. Одна з них зазначала, мідліка відповідь була, там було зазначено, що в діях патрульної поліції ніякого порушення чинного законодавства не було, що вони діяли в рамках чинного законодавства. Інша відповідь, яка за підписом була Андрія Крутня, у зв'язку з малозначністю правопорушення, вони мені адміністративну відповідальність скасували, тобто відмінили мені штраф у розмірі 250 гривень, але адміністративне правопорушення залишили. Тобто виходить, що вони вважають, що це я його скоював, а не вони спровокували. Олександр був шокований, що дві відповіді з одного управління різняться. Натомість у патрульній поліції це пояснили так. Заявника звільнили від адміністративної відповідальності на підставі статті 22 Кодексу України про адміністративні правопорушення і обмежилися усним зауваженням. А чому, власне, ну, спочатку йому зробили це, тобто склали на нього протокол, а потім звільнили його від штрафу? Таке практикується взагалі? Це, ну, як, це нормально? Дивилися по камерах, з бодікамер патрульних. Ну, тобто переглянули і встановили такий результат. Дії патрульних речниця управління не коментує. Стверджує, що в разі того, якщо скаржнику щось не до вподоби, нехай звертається до суду. А Олександр тим часом готується іти зі скаргою до головного поліцейського області Юрія Крошка. Запевняє, доведе справу до кінця, аби своїм прикладом продемонструвати, що свої права потрібно і можна захищати. Суд буде подавати позов. Бурштину на понад півмільйона гривень. У Луцьку виявили автомобіль, який незаконно перевозив 176 кілограмів сонячного каменю.
Про це повідомляє прес-служба Волинської обласної прокуратури. Нині правоохоронці з'ясовують походження напівдорогоцінного каміння. Розслідування триває. Погано почистили дороги. Мінус – премія для чиновників, відповідальних за це. Луцький міський голова висловив невдоволення станом доріг у місті, особливо зранку. Каже, мінус 10 тисяч стане для чиновників стимулом активніше контролювати чищення доріг. Як на таке покарання відреагували самі посадовці – дивіться. Луцьк засипало. Ще зночі місто накрив сильний снігопад, який став серйозною проблемою для комунальників. Зранку на багатьох дорогах утворилась снігова каша. Це не сподобалось Луцькому міському голові. Попередні рази, коли я особисто їздив, контролював, сніг прибирався. Але я не можу постійно їздити, контролювати, як прибирають сніг, тому що це не є робота міського голови. Робота міського голови – це організувати тих людей, які повинні відповідати за це, які повинні виконувати цю роботу. А допоможуть у цьому, каже, фінансові санкції. Тож Ігор Поліщук вирішив позбавити премій двох чиновників, які відповідальні за чищення доріг у місті. За його словами, йдеться про суму близько 10 тисяч гривень. Штраф отримав очільник департаменту ЖКГ Микола Осіюк. Хоча він певний, що комунальники робили все можливе, але з покаранням погоджується. Ну, це його право. Я вгадаю, дійсно є, може, певні недоцільовання, тобто я вгадаю повністю, що міський голова правий. Чому саме недопрацювання? Ну, можливо, не так якісно ми прибрали, можливо, не так швидко, як хотілося б. Звичайно, були певні погодні умови, але ми максимально старалися виконати цю роботу. Ще один чиновник, який отримав мінус премію – це виконувач обов'язків директора підприємства «Луцьк спецкомунтранс» Володимир Марценюк. Каже, зночі на дорогах працювали 6 машин. Це максимум, який є у їхньому автопарку. Під час попередніх снігопадів орендували додаткову техніку. Але цього разу вирішили, що й 6 автівок буде достатньо. Ні, не те, що не готові. Ми були готові. Ми могли залучити її. Просто по наших розрахунках кількість опадів нашої техніки вистачало під таку кількість опадів. Що ж до того, чи справедливий штраф, чиновник відповів так. Ну, є зауваження у міського голови, це його право, тому премію знімає, значить є зауваження, будемо справлятися. Наразі автошляхи міста чистять, як і раніше, 6 машин. Ще 11 прибирають тротуари. Додаткову техніку залучати не планують, бо очікують, що невдовзі снігопад має закінчитись. Тетяна Бугаєнко, Василь Марищук, 12 канал. Сильні снігопади наробили біди загалом на Волині. Близько 50 населених пунктів в області залишилися без світла. Над відновленням подачі струму працюють бригади обленерго. Енергетики кажуть, у багатьох селах була проблема над відновленням світла через нечищені дороги. Перемети сягали вище метра. Наразі майже усі аварії усунуті. Зі снігових заметів на дорогах упродовж дня рятувальники витягували 24 автівки. Зокрема, 17 легкових, 4 вантажівки і 3 автобуси, у яких діти та дорослі добиралися на навчання та роботу. Надано допомогу 106 громадянам, які перебували у цих транспортних засобах, в тому числі 12 дітей. Продовжує утримуватись складна ситуація з погодою. Тому переконливе прохання до водіїв, котрі мають можливість все-таки залишити особистий транспорт, не виїжджати без нагальної потреби на автошляхи. Найбільше було відключень в Горохівському і Любомльському районах. На цю хвилину Горохівський район закрився повністю, залишилося кілька одиночних погашень, які зараз підбирають. В інших районах майже не залишилось вимкнень. Любомльський район зараз ще працює наповну, всі бригади на роботах. Про нову назву, медичний факультет, військову кафедру та інші досягнення прозвітував ректор Волинського національного університету Анатолій Цьось. Прес-конференцію зібрав із нагоди року на посаді. Тож, що вже вдалося зробити, а над чим працюватимуть наступні роки? У сюжеті наших журналістів. Рік тому Анатолія Цьося обрали ректором Волинського національного університету імені Лесі Українки. Щоб проаналізувати, що зроблено, він зібрав прес-конференцію. Слова, що рік тяжкий, рік невдалий, рік дуже сумний, то для університету рік позитивний, рік активного розвитку і рік активних звершень. Перше, що виокремлює ректор – нова стара назва вишу.
Зміна назви – це не просто зміна набору літер. Зміна назви – це зміна світоглядної політики нашого університету. Другим завданням, додає ректор, був розвиток промоції освітнього закладу. За рік про університет і його діяльність взнали набагато більше людей у всьому світі. Є прогрес в проектній роботі. Перше за багато років викладачі самостійно заробили більше 3 мільйонів гривень. Продовжують діяти міжнародні програми з подвійними дипломами. Всього 8 проєктів. Виокремлює Анатолій Цьось ідеальну освіту. Співпрацюють зі школами, приватними компаніями, державними установами. Далі, каже, створення спільних лабораторій. Протягом цього року це одне з найкращих наших досягнень. Це наближення теоретичної підготовки студентів до практичної діяльності. Підписано понад 170 трьохсторонніх угод на реалізацію елементів дуальної освіти між університетом, далі установою і студентом. Торік на Волині почав діяти медичний факультет. На його забезпечення витратили 3 мільйони гривень. На цьому зупинятись не планують. Паралельно працюють у виші і над відкриттям військової кафедри, де готуватимуть офіцерів запасу. Ректор запевняє, що вже є певні напрацювання з Міністерством оборони. Я більш ніж переконаний, що за півроку, рік-два військова кафедра в нас буде. Також впродовж 2020-го вдалося відкрити студентський храм, відремонтувати чимало аудиторій та кімнат у 3-му гуртожитку. А особливо Анатолій Цьось пишається тим, що менше ніж за рік працівники університету підготували повне зібрання творів Лесі Українки. Його презентують в день річниці з дня народження видатної поетеси. Марія Вавренюк, Олександр Садовник, 12 канал. Волині в трійці лідерів за кількістю повторних шлюбів. Про це повідомляють у Міністерстві юстиції України. Найбільше торік повторних церемоній одружень провели на Рівненщині – 38, 24 на Київщині та 22 на Волині. Всього протягом минулого року послугою ювілейне весілля скористалися 227 подружніх пар. І до новин спорту. Щодня тренування, а іноді – двічі на день. Після подвійної перемоги над Львівською політехнікою баскетбольний клуб «Старий Луцький університет» ще активніше готується до наступних поєдинків. Попереду сильні суперники, але й плани наших баскетболістів – амбіційні. Завершується цей поєдинок. Друзі, завершили подвійною перемогою, а розпочали із втрати свідомості. Владислав Онгурян, який у першому таймі суботнього поєдинку з Львівською політехнікою знепритомнів, в нормі. Відовів це вже у неділю, адже був за 2 кроки від тріпл-даблу. Так у баскетболі називають досягнення гравця, що має за гру двозначний загальний результат в 3 з основних статистичних показників – очки, підбирання, блокшоти. Почувається він себе добре і ви бачили в неділю, він, в принципі, відіграв на найбільше хвилин, отримав зі всіх гравців. Ці ігри ми виграли, в принципі, досить пристойним рахунком. Перемогу не святкували. Після вдалої гри із львів'янами баскетболісти Старого Луцька відразу почали готуватися до наступних поєдинків. Тренування у хлопців щодня. Ба більше іноді й двічі на день, адже відновлюють режим після 2-місячної перерви. Звичайно, що хлопці втратили трошки такий ігровий тонус, і наше завдання зараз через ці ігри, які от уже відбулися, Черкаські, Мавки, там такий досить був такий легкий у нас тур, і зі Львовом домашні, такі досить конкурентні, хороші ігри були, трошечки набрати цей ігровий тонус вже перед безпосередньо такими серйозними. Спортсмени запевняють, байдики не били, за формою стежили, але встигли засумувати за командною грою. Ми не відчували тієї згуртованості, якою ми відчуваємо, коли ми проводимо гри з суперником. Бо саме на грі ми усвідомлюємо те, що ми є цілою командою, що ми не є ворогами, ми підтримуємо один одного і у нас одна єдина ціль. Відпрацювання дальніх китків та посилення захисту. Зараз у баскетболістів робота над помилками. Попри подвійну перемогу, остання гра показала, що треба вдосконалити. Показали не дуже стабільні кітки під час гри. А попереду у Старого Луцька поєдинки із найсильнішими суперниками. Тренуються спортсмени комплексно, адже хочуть здобути перемогу у цьому сезоні. Нині ж готуються до зустрічі з одеською Біпою. Гратимуть 6 та 7 лютого.
Команда політехніки була переважно з молодих гравців, там було декілька таких опитних гравців. А вже одеська команда, там більш вона така старші гравці і теж опитніші. Суперник серйозний, але лучани налаштовані рішуче. Будемо розбирати, дивитися, які у них сильні сторони, слабкі сторони, розбирати кожного там гравця і таке інше. Готуємося, звичайно, це вже будуть ігри у них вдома, і ігри будуть, звичайно, ми налаштовуємося на дуже важкий такий тур. Трохи пізніше Старий Луцьк університет зіграє із Рівнем та Хіміком. Усі ці команди лідирують у турнірній таблиці. Нині наші баскетболісти на першій позиції за кількістю набраних очок у сезоні – 26. Всього на 4 відстають рівняни. Щоправда, у них менше поразок. Ольга Матвієва, Максим Шинкар, 12-й канал. Це були усі найважливіші новини. А якщо у вас є більше інформації, телефонуйте до нас у редакцію 063 12 12 012 або ж пишіть нам на нашу сторінку у Фейсбуці. Для вас у студії працював Олександр Андрійук. Залишайтесь на 12-му каналі. Будьте здорові!